вітання всім глядачам каналу «М-студіо». Це програма «Громадський контроль». За невеликий період часу в області виникло надзвичайно багато резонансних питань, відповісти на які сьогодні вам і пояснити їх спробує голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Геннадійович Москаль. Доброго дня, пане Геннадію. Доброго дня вам. Дякую за те, що прийшли до нас в студію, аби розказати чимало питань, які турбують насамперед звичайних пересічних маленьких закарпатців. Ну і найперше, не можу вас не запитати, це питання виплат заробітних плат у гірських районах – Воловецький, Міжгірський, частково Хуський. Давно такого не було, здається, так? Аби люди не отримували по 2-3 місяці. Ну, не було, не було і навіть за мій період. У 15-му році ми розрахувалися по нулям, в 16-му році розрахувалися по нулям. Да, і цього року розрахуємося, діватись нема куди. Але питання в тому, що правила гри не змінюються, якщо вони вже встановлені на певний час. Так і був прийнятий державний бюджет, явно медотаційна область, значить, і ми не збираємо стільки податків, значить, хоча, коли показують по телевізору, показують величезний рост надходжень до місцевих бюджетів, але то все з'їдає підвищення заробітної плати, тому що мінімальна 3200, а ще в когось є надбавки, інші виплати і тому подібне. Фактично бюджети районні розвалилися, тобто вони не витримують піднімати зарплату потрібно, ну, але мають ще бути надходження, не лише одні видатки, а нових надходжень абсолютно нема. Сьогодні інвестори не йдуть, бо в країні війна, і Закарпаття, центральні засоби ЗМІ розписало тут і сепаратисти, і контрабандисти, і бюджети завалилися. Вони не тобто то, що да, іде перевиконання. Перевиконання йде від чого? Бо кожен з нас, працюючих, платить податок на доходи фізичної особи. Вони йдуть до районного бюджету. Але вони потім вертаються у вигляді зарплат, а на інші не вистачає. І 409 мільйонів уряд заклав нам дефіцит заробітної плати. Значить, ну ми якось рахували, що ми все перекриємо, і в кінці року було 2 мільярда стабілізаційної дотації на всю Україну. Ну і ми подумали, що з тих 2 мільярдів нам частина достанеться, частка, яка хватить перекрити. У нас не проблема виплата з усіма, у нас проблема виплата з непедагогічними кадрами, тому що держава взяла і розірвала дотацію. То була дотація освітня на всіх, а тепер дотація тільки на педагогічні кадри, а бібліотекарі, там, медсестри, хто там, керівники кружків музикальних і тому подібних, а ті технічні працівники, які займаються уборкою, охороною, опаленням, і їх більше, чим самих педагогів в школі, значить, держава перестала давати на то гроші, і переклала це все на районні бюджети. Тепер садики. У нас по двом проблемам виплата – це дитячі садочки і непедагогічні, як кажуть, кадри, технічні працівники, які займаються обслуговуванням навчання дітей, а не самі навчають. Вчителі – все спокійно. І садики на пішли на місцевий бюджет. І фактично місцеві бюджети оказалися, якщо Хуський район дотаційний на 99% і тільки на 1% заробляє сам на себе, то звідки він візьме всім виплачувати? Всі почали до обласного бюджету. Ну, обласний бюджет оказався в такому самому становищі, як і районні бюджети. Тобто, зарані була закладена міна
такої дії, яка потім зірвалася. Нам не додали 409 мільйонів субвенцій, дотацій, я маю в виду, на заробітну плату. І медичних працівників, і педагогічних працівників. А потім ще частину цього всього розірвали. Хіба про це не було відомо заздалегідь? Це заздалегідь. І ми попереджували, і писали в Кабмін. Ну, в Кабмін – це, те, знаєте, колись старше покоління ще знає, як хлопець писав дідушки на хутор, значить, листа. Так і ми десь пишемо в Кабмін, і процентів 60 ми навіть не відповідь не… Тут, не дай Бог, кому не дати відповідь, тут вже грозять і судами, і чим не хочете, значить. А потім кажуть, оптимізуйте. Ми на таке абсолютно не підемо. Це крок у нікуди. Тим більше, що на сьогоднішній день в нас немає, щоб якесь село щезло з карти Закарпаття. Значить, так, є сьогодні міграція, є більше виїзду людей на заробітки, значить, за кордон, тим більше сьогодні безвізовий режим. Це дозволяє робити, ну, але це справа кожного закарпатця. Якщо він не може знайти собі тут достойну зарплату і достойну роботу, що він робить? Він їде сьогодні робочий рук кваліфікованої, некваліфікованої робочої сили, ну, в країнах Західної Європи абсолютно нехватка. Ми будемо знімати, ми розрахуємося, це немає сьогодні, але то, що розрахуємося в січні, тобто деякі люди не отримали зарплату за другу половину жовтня, деякі листопад, сьогодні грудень. Ці люди нічого не отримали. Ну, і де мотивація працювати в таких людей? Ну, мотивація, а куди йти? Бо мені кажуть, що так, як я і кажу Києву, ви кажете, беріть і скорочуйте, оптимізуйте школи, звозьте їх докупи, робіть якісь опорні школи, школи майбутнього, а ті всі позакривайте, купіть побільше автобусів і всі будуть їхати туди. Ну, слухайте, люди привикли, коли, а якщо там в Воловецькому, Міжгірському, Березнянському, Перечинському і в других районах позамітає, значить, дороги будуть непроїзні, то що всю зиму буде дитина сидіти вдома і тому подібне. Такий варіант для нас неприємливий, але він не є неприємний, тому що не всі люди розуміють, звідки взявся борг. Значить, борг взявся тільки по вині Кабінету міністрів, і чим швидше він його виправить, значить, не виправить, ну, будемо виправляти, ми будемо знімати, значить, перекладувати на слідуючий рік ті проблеми, які не закінчені, тобто не завершене будівництво, не завершені там проекти економічні і тому подібне, іншого виходу нема. В першу чергу ми маємо розрахуватися до нового року з людьми. Треба було раніше думати. Пане Геннадію, знову ж таки, якщо говорити про урядові рішення, 15 листопада ухвалена стратегія розвитку лісового господарства. Для Закарпаття це теж надзвичайно актуальне питання. Тому це не то, що актуальне, це питання життя або смерті області. Що тобто, ви скажете або про ми цю економічно стратегію? Тут загинемо всі, значить, або всі зберемо манатки свої і поїдемо шукати кращої долі за кордоном. Ну як можна без обговорення, без нічого? Навіть на Кабінеті міністрів ніхто не обговорював, витягли цю стратегію, значить, віддавати, зробити якусь корпорацію, а не державні агентство з лісових ресурсів, ліквідувати всі держлісгоспи, які є,
І ліс можна буде здавати в концесію, приватизувати і тому подібне. Ну, люди або ніколи в лісі не були, або взагалі нічого не розуміється. Ну, декілька країн, от наша сусідня Румунія, пройшла через це, лишилися одні пустелі від лісу, тепер все вони це відмінили. Винних там антикорупційне бюро вже посадило по тюрмам, але лісу вже немає. Але лісу нема. Так сьогодні 54% залісності, тобто це одна із самих Карпати, саме більше в Закарпатській області. Ну, саме більше вони явно в Румунії, але з України саме більше в Закарпатській області. В деяких населених пунктах ліс – це є єдине місце, де людина може працевлаштуватися. Значить, крім того, люди займаються і збором ягід, збором грибів, ну, всього, що росте в лісі. Значить, явно це підняло хвилю обурення не тільки в лісівників Закарпаття, але і сусідніх Івано-Франківської, Львівської і інших областей, які не ходять до Карпатського регіону. Проте мова йде про всі ліси України. Як одна якась корпорація, потім її акціонують, чи це навіть передбачено стратегією, акціонерне товариство. Значить, як комусь передавати ліс? І я би хотів тут спитати наших шановних екологів, які підняли такий крик за цей свідовець, що там нема ще навіть знака або навіть будки якоїсь побудованої. Все в суди, прес-конференції, треті, коли хочуть знищити всі Карпати, вони десь всі порозтворилися, в рот води набрали. Тобто люди піар можуть зробити на рівні області. А от ви захищіть Карпати від посягання уряду. Ліс є сьогодні основне, землі в нас то немає, в нас не можуть бути великі фермерські господарства, агрохолдинги чи щось інше. Значить, ну, заберіть ще ліс, добре, і на тому буде все. Наскільки такі дієві звернення, це реально може подіяти на уряд? Або як змусити відмінити цю стратегію? Ну, це трошки подіяло, тому що вже по моїй інформації, якось Державне агентство лісових ресурсів тут просило, як би це можна запобігти завтра, що в Кабміні готові там до діалогу. Так цей діалог потрібно було робити раніше, а не заздалегідь, очевидно. А? Заздалегідь чому не було? Ну так, як ніхто нічого не знав, так хоча б обговорити його на Кабінеті міністрів. Хтось з голосу зачитав, хто за, всі за, і ніхто не бачив тої стратегії. Стратегія аж десь до 23-го року. Та ніхто це не буде читати до 23-го року. Це будуть, ну, як казати, рубати по-живому. Пане Геннадію, не пройшло ще 2 тижнів від того часу, коли на Закарпатті знову літали вертольоти, учні спецоперації. Ну це, знаєте, приватний кордон. Я вже від цього київських, як сказати, стратегів сам скоро здурію. Значить, нікому нічого не кажучи, не залучивши, нічого не знав ні Мукачевський. Це була абсолютно несподіванка для всіх. Це було причому для громадян так само. Так. Я дивлюся, літає вертоліт. Я подумав, ну, у нас МНС має тільки вертоліт. Ну, думаю, може, дзвоню керівнику МНС, кажу, а що сталося, чому вертоліт над Ужгородом
Він каже, наш на місці нас не літає. Що таке? У нас немає 128-ма бригада, вона не має вертольотів і літаків і тому подібне. Куча людей в камуфляжі, в масками. Перед тим парламент приймав закон, що ніхто, навіть з громадян, не має права на мітингах бути в масках, в балаклавах і тому подібне. Всі в балаклавах. Від кого ви ховаєтесь? Від людей, громадян України? І чому? І йде інформаційна війна. Мільйони і мільйони доларів, євро, гривня, значить, тонни вибухівки, патронів, автоматів, зброї, цигарок. Що там ще писали, я вже... Ну, і наркотиків, і все. А, наркотиків взагалі, це, ну, куди... Хтось їх бачив після завершення спецоперації? Ніхто, от вам вони... доповідали, як голові обласної адміністрації? Ні, от вони прийшли, колоту наробили, на другий день рано показалися, видно, отримали команду, бо ми підняли тут крик. Що це таке? Даже не вилучили одної пачки цигарок. Я вже не кажу там про щось інше. Значить, взяли оцю тему, тому що люди не розуміють у тому по Україні, що села прилягають до державного кордону України. І були колгоспні землі, а були землі оборони. Але Міністерство оборони давало можливість колгоспам чи радгоспам їх обробляти, значить, тобто комендант прикордонний виписував перепустки певним громадянам, які могли ходити, щось садити, там, картоплю, чи косити, чи заготовляти сіно, чи випасати скот і тому подібне. Але після того, коли землі колгоспи ліквідували, землі розпаювали, ті землі лишилися нічийні. Тому що тот, хто сьогодні нас дивиться і має землю, він має акт на право володіння землею. Акти такі мають мати і фізичні особи, громадяни, і юридичні особи, тобто прикордонники. Значить, іде стовпчик, який показує, що це держава Україна, іде контрольно-слідова полоса, іде загороджувальна, будемо казати, сітка чи колючий дріт, а потім уже йде ці землі оборони. Вони мали би за роки незалежності, за 26 років, виготовити акти і отримати цю землю від держави і ще заплатити за втрату продукції сільськогосподарську, яка могла би там рости і приносити державі якісь доходи. Тобто це великі кошти, їх треба було закласти в державний бюджет. І раз, і назавжди все це виготовити необхідно, зробити геодезію, зробити аерофотозйомку, ну масу зробити процедур. Ніхто про це не говорив, почали людей дурити, що земля вилучається і передається прикордонникам. Та земля, вона вилучалася судами, тому що сільські ради не мали права роздавати її, не мав права роздавати її Держгеокадастр. Роздавав в основному Держгеокадастр. Але поверталася вона власність назад Держгеокадастру, а не прикордонникам. Бо прикордонники ніякого документа на її володіння і ніякого документу не мали
на момент 91-го року, 24 серпня, і по сьогоднішній день вони не мають на них ніяких документів. Немає документів і сільська рада. Мали документи певна кількість громадян, які, але це було порушено ще в 16-му році кримінальну справу. І Берегівський, керівник Держгеокадастру, якого показували по всім телевізорам. Ну, вона виходить одна винувата. Так вона не винувата ні в чому, бо вона не підписувала. Вона тільки мала перевірити. Єдине є, що вона, якби в її інструкції було перевірити, вийти на місце, там, а вона мала перевірити, чи земля не є десь в заставі, чи земля, ну, будемо казати, десь не по реєстрам не продана, значить, перевірити кількість землі, чи вона співпадає, чи ні. Тобто вона виконувала абсолютно технічну роботу. Всі акти підписувала одна людина, значить, як вибачаюсь, якщо може я, він виконував обов'язки керівника Держгеокадастру, Токар його фамілія, значить, він давно втік за кордон, значить, його ніде ніхто не споминав. Взяли оту жіночку, значить, садити її в тюрму, 500 тисяч або внести заставу. За що? Значить, ну явно суд розібрався. Ну, але це, послухайте, ну ми ж не живемо в якійсь Колумбії, що так можна, що тут робити такі експерименти, і потім давайте зараз, як ми відбілимося від цього всього? Коли кореспонденти зараз беруть в військовій прокуратурі, в Держприкордонслужбі інтерв'ю, всі кажуть, матеріали засекречені, ми нічого не даємо. Так якщо ви нічого не взяли, ви нічого не знайшли, взяли якогось там угорця, який... Так якраз про нього хочу питати. Він найстрашніша людина на Закарпатті виходить? Найбільший контрабандист? Я про нього узнав оце з випуску цих новин. Значить, на що він ту вишку поклав? Або щось у нього з головою не в порядку, або дійсно якісь в нього гріхи були. Але ми вже попросили Угорщину, Угорську прикордонну службу. Зробіть звірку на тій ділянці, кілометр вперед, кілометр вправо, вибачаюсь, кілометр вліво, чи коли-небудь прикордонники або технічні засоби, бо ті кордони більш захищені технічними засобами, там прикордонник сидить на моніторі і він все, чи були факти затримання людей, які перевозили цигарки, наркотики, зброю, валюту, ну все, що давали з посиланням на учасників спецоперації, і хто нею керував, я не знаю, мені навіть ніхто не каже. Кажу, хто керував цією операцією? Ну, це повністю компрометація області. Більше я нічого не можу сказати. А говорити, Боже мій, тут, якщо б ми послухали, що хто і про кого говорить, і в тому числі і про мене, я би вже зі страху і в сні помер. Пане Геннадію, не забагато інформаційних атак, скажімо, на угорськомовне населення. Дивіться, ситуація по, так скажімо, приватному кордону. Так? За кілька днів до того, після того, ситуація з зірванням прапорів Угорщини, угорських прапорів у Берегові. Ось і це все якось так накладається одне на інше, що, ну, мені здається, ті угорці, які проживають компактно, вони вже перелякані десь мають бути. Ну, ви знаєте, я, мабуть, є фахівці, які розбираються в геральдіки, тобто які створюють
знамена, створюють якісь інші символи, які символізують ту чи іншу країну. Значить, державні прапори Угорщини на Україні заборонені. Значить, угорський державний прапор посередині на державному прапорі має бути корона з нахиленим хрестом. Оце є державний прапор. То, що сьогодні люди використовують на будинках, на державних установах, на приватних садибах, це національна символіка, яка дозволена трьома українськими законами і біля п'яти законів міжнародно-правових договорів, яких ратифікувала Верховна Рада. Значить, вільне використання, значить, національної символіки. Чому вулиці двохмовні? Та тому, що ми прийняли на себе міжнародні зобов'язання в містах компактного проживання національних меншин писати вулиці на угорські, румунські, а потім українські, чи спочатку українські, потім на угорські, румунські. Також має бути назва населених пунктів двохмовна. Значить, ну так це для чого ми тоді підписували, щоб хтось приходив і розказував, оце у вас висить прапор. Так це не висить прапор. Прапор висить сьогодні на двох установах. Це Генеральне консульство Угорщини в Берегово, Генеральне консульство Угорщини у Ужгороді і Генеральне консульство Румунії у Солотвіні. От там висять державні прапори. Більше їх абсолютно ніде немає. Тут кругом висить національна символіка. Чого ви полізли її зривати, якщо вона висіла з 46-го року? Тепер... Ну, чого полізли її зривати, скажіть, ну, будь ласка? Ну, зробити просто провокацію. Я, до речі, наша Карпатська Січ, яка, це ж було святкування створення Карпатської Січі. Владу туди не запрошували, вони рахують себе як опозиція до влади. Це їхнє питання, але до їх честі вони відмовилися йти разом з представниками невідомо звідки приїхавших молодих людей з Франківської, Львівської області і так далі, які заявили, що буде віче. Ну, буде віче, хто хоче з громадян, тим більше у Берегові майже половину, 50% там українців і росіян, а половину 50% угорців. Якщо хто хоче, і хто є сторонніх ваших правих ідей, хай прийде і послухайте, що ви говорите. А не ходити по сільським радам і кричати, ми, прапор чужої країни. Так не висів тут прапор чужої країни ніколи. Висить національна символіка, вона дозволена законами України, міжнародно-правовими договорами. Все, ніхто не має її права ні чіпляти, ні адміністрація, ні ніякі політичні партії. Для чого вони це зробили? Що вони цим собі якийсь авторитет нажили? Я не думаю, це не від великого розуму. Геннадію Геннадійовичу, зараз, якщо можна, ми поговорили з вами ще про таку споруду, яка була важлива, як ви кажете, для багатьох країн, про Мукачівський замок Паланок. Від вас є ініціатива, аби його повернути в державну власність. Висить тільки, я їхав прямо напроти поста ДАІ, спасемо Мукачівський замок від москаля. Значить, під одного? Так. Вони думають, що я можу з лопатою піти ночі його викопати,
в рюкзачок покласти і кудись вивезти з Закарпаття. Ну, це такий рівень, будемо казати, мислення вашої Мукачівської міської ради. Значить, справа в тому, що у 2003-му була, будемо казати, такий замах зробити з замку Паланок ресторанно-готельний комплекс. Значить, а в 2008 році це вже було реальне. Значить, замок передати на 49 років, було оголошено конкурс, навіть було переможець конкурсу. Ну, я думаю, що ви всі угадаєте з першого разу, хто міг перемогти в тому корпусі. Фірма, яку очолила жона шановного Віктора Івановича. Значить, і чомусь ніхто не піднімав, і плакати не висіли «Спасемо Мукачівський замок від Балох», значить, від клану Балох. Значить, в 2008 році ці матеріали десь попали в комісію Верховної Ради, які тоді очолювала Ірина Геращенко. І вона і ще ряду депутатів були авторами постанови Верховної Ради. До речі, ніхто із закарпатських депутатів не був і не підписувався під тою постановою. Ну, в 2008 році за неї проголосувало 332. Це при конституційній більшості 301 голос. Значить, а як в 2008 році, хто їх міг виконати? Шановний Віктор Іванович керував адміністрацією Віктора Андрійовича, ну а потім перейшов на роботу до пана Азарова Януковича. І так воно все, а потім революція, все воно забулося і тому подібне. Значить, коли взяти закон про місцеві державні адміністрації, там чітко написано, що місцеві державні адміністрації мають чітко слідкувати за виконанням Конституції, законів України і постанов Верховної Ради України. І ми, я кажу, ну, давайте, що касається Закарпаття, зробимо ревіз. І мені на стіл приносять ті, які. І замок, Паланок, значить, Генеральній прокуратурі там здійснити перевірку цих фактів. До речі, вони описані. Ми попросили з Верховної Ради стенограму. Там відомо, один факт був його перетворити в готельно-ресторанний комплекс у 2003 році. Директором фірми, яка виграла той конкурс, був шановний Іван Іванович Балога, а другий в 2008-му. Це є все в стенограмі. Якщо це потрібно, я виставлю це в інтернет. Значить, це не я говорив, це говорили на засіданні Верховної Ради самі депутати. Значить, ми звернулися до до Кабінету міністрів виконати постанову, тому що в постанові було створити на базі Мукачівського замку, підвищити його статус, створити національний архітектурно-історичний пам'ятку. Що там поганого? Я абсолютно, там би була збільшена кількість наукових співробітників, вони би більше займалися не ринком, в який притворили Мукачівський замок, а займалися би науковою роботою, більше екскурсій, більше, подивіться, рядом Хмельницька область, Кам'янець-Подольський замок має статус архітектурно
культурного заповідника, історичного, вибачаюсь, заповідника, і так багато по Україні мають. Ми звернулися до прем'єр-міністра, значить, хай він розсудить, хто тут право, а хто тут винуват. Але якщо ми не будемо виконувати Конституцію, не будемо виконувати закони України, постанови Верховної Ради, то при чому тут Москаль? Москаль не засіхає і не збирається приватизувати. Замок належить мукачівцям, а не москалю. Значить, теж таку я бачив велику рекламу. Ну, перших, кожний ніяких акцій жителів Мукачева в замок не має. Замок належить українському народу. Це є пам'ятник загальноукраїнського значення. Значить, він занесений до реєстру, він не підлягає ні приватизації, ні абсолютно акціонуванню, нічому. Тому ця шуміха, що піднята сьогодні міською радою, ну це, знаєте, я ще теж кажу, раз, не від великого розуму. Пане Геннадію, не можу тут вас не запитати. Ось два об'єкти, так, обласного значення. Ну, скажімо, міждержавного, замок Паланок і театр, який зараз став мукачівським комунальним. Чому відмовляються від фінансування області, скажімо, Мукачеві, на вашу думку, від фінансування на театр і в той же час ось такі війни за замок Паланок? Ну, вони думали, це зайві гроші. Вони саме фінансування театру обходиться 6,6 мільйонів гривень. Значить, театр мав статус обласного. Цього року йому має бути 90 років його існування. 70. Тобто, вибачаю, 70. Ну і ми вже думали підготувати, оскільки в нас обласний театр один має статус академічного, значить, у нас має статус академічного і деякі творчі колективи, які при філармонії, значить, ну і підготовити державні нагороди. З бухти-барахти, ми, бачите, ми не розвішували афіші, значить, і не робили ніяку паніку, значить, вони розірвали договір, оскільки це власність театру, в якій театр знаходився, обласний театр драми, значить, власність міської ради. Міська рада в односторонньому порядку розриває договір оренди з обласною, з управлінням культури обласної державної адміністрації і забирає його в муніципальну власність, тобто виплачує вже ці 6,6 мільйона з бюджету міста. Значить, це було розраховано, що все, значить, от вони цим взяли і москаля знищили, значить, ну, зараз вони самі не знають, що з цим театром робити. А друге, ми зараз заклали гроші в фонд регіонального розвитку, повністю робимо реконструкцію, і нам районна рада віддала районний будинок культури, дуже великий, значить, там десь, ну, коло з балконом 550 глядачів вміщується. Значить, він, його треба переобладнати під театр. Значить, зараз підшукуємо актора, є головний режисер, є директор театру. Готуємося до першої вистави. Ми запрошуємо і вашу знімальну групу. Нічого, бо все там, як кажуть, один герой фільму, що шеф, все пропало. Нічого не пропало, театр переїхав в Хуст, значить, і має статус обласного, тому що він так і лишився. Значить, ну, а ці мають статус
театру ЖЕКа, значить, і вже на який академічний ніхто їм не дасть, і на якісь там заслужені народні і тому подібне, ну, хай звертається міська рада, але це прерогатива обласної державної адміністрації. Але ж ви бачили, ми не робили такої крику, паніки, не розвішали афіші, значить, що театр належить Закарпаттю, а не Мукачеву чи клану Балох. Значить, ми спокійно до цього віднеслися. Так і вони мають спокійно відноситись, тим більше, що цю постанову не приймав Москаль. Він її просто знайшов і спитав, а чого ж вона по сьогоднішній день не виконана? Москаль ще збирається повернути 350 гектарів лісу на Мукачевщині. Ну так чекайте. Коли всі ці екологи вже просто за 200 потрібно з Ясенівського, вони присоєдинили були такі ліси колгоспні, ну, там вже тих лісів, про них тільки назва можна, там кущі якісь там недопилені, недорубані і так далі. Там 280 чи щось гектарів. Значить, коли Янукович 140 гектарів, вся його резиденція в Межигір'ї складала, то крику було на весь світ. Мамо Люда, людина вкрала 140 гектарів лісу. Тут 350, значить, підписує видають це під час правління Ющенка уряд, після приходу прем'єром, і навіть не пам'ятаю, хто перший, а Янукович підписував перший, значить, коли був прем'єром при президенті Янукович. Потім приходить Юлія Володимирівна, скасовує це все. Повертається Азаров, відміняє постанову про скасування Тимошенко, значить, і знову це передається в туристичний комплекс «Синяк». Ну, почали ми шукати цей туристичний комплекс «Синяк», він зареєстрований був в Чинадієво по вулиці Волошина. І ми навіть не знайшли того будинку, просто немає в природі, де він зареєстрований. І коли почули, що вже почалися якісь з адміністрації йти запити, бо там ще і в Обавській сільській раді землю забрали, і в інших, там є цілий, зараз Держгеокадастр цим займається. Значить, Мукачевська районна рада терміново скликає позачергову сесію і ліквідує це комунальне підприємство, туристичний заклад «Синяк». Якщо ліквідувався «Синяк», на якому ця земля була під нього, тобто, вибачаюсь, ці 315 гектарів лісу виділені і ще 50 гектарів земель запасу Чинадіївської сільської ради, Обавської там і інших, то на якому балансі вона знаходиться? Самого «Синяка» нема, а все це в якому? Підвішеному стані? Ну, уряд приймав, ми пану Гройсману це все описали, всі документи поклали, і десь через 15, десь 10 днів нам приходить якась резолюція, кому він це адресував. Тут якась, будемо казати, тиша. Я питаю Мурги, керівника обласного управління лісового мисливського господарства, чому ти не забираєш? Він каже, а як я можу забрати, як це вилучила Кабінет міністрів? А ліс по
земельному кодексу вилучається тільки Кабінетом міністрів. Другої інстанції немає значення, чи там гектар, чи два, чи три, чи сто. Ну, от така ситуація, значить. Але ніхто з екологів не бив на сполох, не б'є. І всі сидять тихо. От сьогодні, ну я кажу, якщо ми візьмемо під цей проєкт, бо під цей проєкт ще треба знайти, хто ж буде, ми тільки розробляємо і виставляємо його як інвестиційний проєкт, під цей проєкт треба знайти, хто ж буде вкладати гроші, то беручи 282 гектари лісу з Ясенівського державного лісогосподарського підприємства, ми повертаємо 315. В чому тут є проблема? Навіть в державі ще й економія буде, збільшення лісового фонду. Ну, ви знаєте, в нас до всіх проблем часом громадські діячі, громадські активісти дуже підходять вибірково. Значить, от тим не можна, ми будемо кричати, ми йдемо в суд, ми йдемо на телебачення, а інше якось не бачиться, чи не хочеться бачиться, чи, скоріше всього, фобія ще є в людей, і вони її перебороти не можуть. Перед владою ми абсолютно не боїмося і не якийсь не нагонимо на людей страх, а у нас відкрите приміщення, хто хоче, захоче, заходить і тому подібне. Чим звернетесь на сам кінець до Закарпаття? Ну, звернутися, ми сказали на сьогоднішній день тільки якусь у нас інформацію негативну, але її треба було донести до людей, тому що не всі люди розуміють цю ситуацію. Я рахую, що у нас люди мудрі, люди самі в цьому розберуться. Значить, і саме головне, що побажати всім оптимізму, хоча проблем в 18-му році, закінчимо цей бюджет, в 18-му році буде новий бюджет, я думаю, що він буде сугубо популістичним, тому що слідуючий 19-й рік, рік виборів, половину будемо вибирати року президента, другу половину будемо вибирати парламент. А 20-й рік знову будемо вибирати мера Мукачева, депутатів Мукачевських. Мукачевських, оскільки вони найбільше мене критикують, що я щось хочу в них вкрасти, значить, я рахую, що, можливо, прийде більш свідома частина населення, значить, і буде балотуватися, і в крайньому випадку в обласній раді ніякої паніки і ніякого, будемо казати, ажіотажу немає щодо тих проблем, які ми, да, є стурбованість. Дякую вам. Дякую вам теж. Нашим глядачам я нагадаю, гостем програми був сьогодні голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Будьте оптимістами і нехай все буде добре.